Голодомор – це геноцид українців, вчинений комуністичним тоталітарним режимом у 1932-33 роках. Геноцид українців був ретельно спланований та організований Сталіним та його оточенням. Мета – ліквідація національно-визвольного руху та недопущення відновлення української держави. Совєтський Союз заперечував та приховував будь-які факти масового знищення українців, але так і не зміг приховати правду про масштаб злочину геноциду. Вже 1933 року з'явилась перша інформація про чисельність жертв. Дорота Федербург, літредактор «Укрдержнацменвидаву», оцінювала втрати у 10 мільйонів вбитих українців. Отто Шиллер, аташе при посольстві Німеччини в Москві, звітував про знищення 10 мільйонів жертв. Серджіо Граденіго, консул Королівства Італії в Харкові, доповідав про 15-16 мільйонів загиблих. Росія дотепер заперечує факт геноциду українців, заявляючи, що від голоду в Україні померли 3,5 мільйони осіб. Інститут демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України та деякі українські історики просувають цю ж тезу Росії в Україні. В той же час Генеральна прокуратура України не погодилася з попередньою експертизою та надала вказівку провести комплексну судову експертизу, залучивши юристів, судових медиків, криміналістів, істориків, економістів, політологів та інших. Лише у 2019-20 роках слідчими СБУ були призначені та проведені відповідні комплексні судові експертизи. За їх результатами встановлено, комуністичний тоталітарний режим у 1932-33 роках знищив 10,5 мільйонів українців, з них 4 мільйони – дітей. Ще 3,5 мільйони українців були вбиті під час масового штучного голоду у 1921-23 роках і 1,5 мільйона українців під час масового штучного голоду 1946-47 років.